Сьогодні розпочався Великий піст, час покаяння. Протягом цього часу віряни готуються до зустрічі світлого Христового Воскресіння. Піст триватиме 7 тижнів і завершиться Великоднем, який цього року будемо святкувати 1 травня. Далі Ірина Демчук. Великий піст – це час спокути, милосердя та молитви, який підготовляє нас до найголовнішого християнського свята – Воскресіння Господнього. Саме цей піст є найважливішим з багатоденних постів. Він нагадує про 40-денний піст Спасителя в пустелі. Це час молитви і покаяння, коли кожен з нас повинен просити у Господа прощення своїх гріхів. Бо піст для багатьох людей – це є відмовитися від їжі, відмовитися від гучних забав, але люди обмежують себе. Вони думають, що це все, що відмовиться, тобто себе обмежити, себе недооцінити. Але ми маємо звернути увагу, що піст – це є щось більше. Піст – це є виклик християнина на добро, на це велике милосердя, яке Господь їм подає. І тому час Великого Посту, особливо, коли ми сьогодні в нього війшли, це є час прощі до Воскресіння Христового. Час особливої уваги на себе, особливої уваги на свою сім'ю. Мета будь-якого посту, каже отець Євген Флейста, це помірність усьому. Очищення душі від пристрастей і гріховних помислів, підпорядкування тіла, душі і духу. Тому гніватися або сумувати під час посту так само є грішним, як пити вино або їсти м'ясо. Але щоб ми розуміли, що це наша мета, бо тому що коли ми є милосердні, коли ми хочемо бути милосердні, і ми війшли разом в піст, тобто ми це поєднуємо, і ми розуміємо, що біля нас є ті люди, які потребують. Чи потребують щось поїсти, чи потребують доброго слова. Оце є також піст. Тобто будьмо відкритими до тих людей, які біля нас оточують. Бо допомогти всім ми не можемо, ми не спроможні всіх побачити, але ті, які нас оточують, ми їм точно можемо допомогти. І тому це є також піст. Протягом посту рекомендується дотримуватися помірності у їжі. Як правило, обмеження залежить від способу життя та стану здоров'я. Для людей похилого віку, хворих, маленьких дітей, вагітних і жінок, що годують немовлят, тих, хто перебуває у дорозі, та військових, піст може бути не таким суворим. У дні Великого посту рекомендується відмовитися від розваг, куріння, вживання алкоголю. Але потрібно обмежувати себе не тільки в їжі, але й перебувати у духовному зосередженні.